Вибори, які будуть в Україні 26 жовтня, я вважаю, що вони ніякої користі для держави не принесуть. Тому що в парламент повертаються практично ті ж самі люди, які сформували таку владу, яка сьогодні повністю порушує всі права людини, визначені Конституцією України. Тому, які б результати не були, але абсолютно за своїм складом і за своєю якістю і ефективністю парламент не зміниться. Тому мені дуже шкода, що знову витрачаються з державного бюджету великі кошти на виборчу кампанію і знову ж таки обманюється весь український народ. Але я хочу сказати, що український народ сьогодні абсолютно незадоволений тими, хто йде в парламент. І тому я впевнена в тому, що більшість із людей, наділених правом голосувати, на виборчу дільницю не підуть. І тому фактично цей парламент, результати виборів будуть сфальсифіковані. Я впевнена в цьому. І тому дуже шкода, що ми знову ж таки витрачаємо час, такий складний для країни, коли країна реально сьогодні в стані громадянської війни, коли гинуть люди, коли розвалена економіка, і коли треба згуртувати всі зусилля для того, щоб економіку якось встановити і забезпечити в Україні мир.